Розірвати договір оренди на будівлю по вулиці Драгоманова, згідно з яким міська влада віддала приміщення колишньої жіночої консультації апеляційному суду. З пропозицією внести це питання до порядку денного сесії Рівнеради звернувся депутат Олександр Лащук. Більшість громадян міста вважає, що ці оренди, які були вами узаконені, вашими управліннями узаконені, є насправді незаконними і злочинними проти громади, потрібно розірвати, і звертаюсь до депутатів, злочинний оцей договір оренди. Міський голова Рівного Володимир Хомко каже, розірвати угоду позички не проти, тільки для цього потрібна згода апеляційного суду. А поки що будівля висить у повітрі. Місто відмовилося керувати, область ще не прийняла рішення. Зрештою, це питання так і не включили до порядку денного. Рішення відхилено, за 12 проти. 0, утрималось 21, не голосували 6. Звернулися до депутатів Рівнеради і мешканці набережного кварталу. Люди стурбовані, адже у будинку, який здали в експлуатацію ще 3 місяці тому, досі немає ні газу, ні води, ні електрики. За квартири в новобудові по вулиці Чорновола рівняни виклали чималі суми. А от жити там, кажуть, неможливо. На сьогодні на об'єкті не виконані роботи по забезпеченню водопостачання, газопостачання, електропостачання, введенню ліфта в експлуатацію і так далі. На наші листи голова ЖБК пан Єрьоменко ОО не дав жодної відповіді. Зустрітися з ним немає змоги. Розібратися у цьому питанні Володимир Хомко пообіцяв і розпорядився створити спеціальну комісію, яка займеться вивченням проблеми в новобудові по вулиці Чорновола. На цьому звернення до депутатів від обурених рівнян не закінчилися. Мешканцям будинку поблизу ринку Північний завдає чимало незручностей сусідство з торговим павільйоном. Тож просять міську владу перенести ринок від них якнайдалі. Щодо пропозиції забрати ринок, дійсно цьому двору не заважає. Дійсно, вони б хотіли, щоб забрати. Але як ми зараз заберемо ринок, прийде 300 чоловік з ринку і прийде 1000 чоловік з мікрорайону, скажуть, верніть нам ринок, то щоб не робити дурниць, мені здається. Я по очам бачу, що ви не підтримуєте. Давайте опитаємо всіх мешканців цього мікрорайону. Як скажуть, так і зробимо. Але це буде в 2016 році, коли витече 10-денний термін, 10-річний термін оренди цієї землі. А от засновник притулку для безхатченків по вулиці Кавказькій Сано Гукасян просить міської влади продовжити йому договір оренди приміщення, в якому вони опікуються безпритульними людьми. Грудень закінчується, а зима на вулиці. Вчора холоди почались. У нас зал був повний людей. Сьогодні ми просимо, поки просимо, будь ласка, шановні депутати, ми задля того, щоб допомогти не тим, які мають, а тим, які нічого не мають. А ці люди, вони на грані. Продовжити договір міський голова не проти. Втім, іншу думку мають мешканці будинку, в будівлі якого розташований притулок. Я сам допомагаю створити. Це я знайшов це приміщення, я б допомагав, ходив до них і навіть ремонтував. І мене цей Сано переконував, що лише 3 чоловіка проти. Коли я пішов в двір, я не знаю, хтось був зі мною з преси. Ну, я почув зовсім іншу реакцію. Мене люди там чуть не побили в тому дворі. Забирай і все. Тож Володимир Хомко вирішив, якщо керівництво притулка вдасться заручитися підтримкою більшої половини мешканців будинку по вулиці Кавказька, договір оренди продовжать. Витративши на звернення від рівнян майже 2 години, депутати переходять до розгляду порядку денного. Зокрема, обранці більшістю голосів надали попередню згоду прийняти багатостраждальний будинок по вулиці Соборній 257 у власність міста. Втім, коли це зроблять, невідомо. Ми приймемо рішення, яке нам дозволить в момент, коли власника натисне, він погодиться, уже не треба буде рішення сесії. Я підпишу, просто прийму будинок. Не можна без його підпису взяти на баланс. Серед іншого розглянули депутати і ряд питань, які стосуються землеустрою міста. А також виділили 190 тисяч гривень на закупівлю солі для посипання рівненських доріг взимку. Тетяна Климчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».